Це програма «Актуальне інтерв'ю», і ми продовжуємо говорити про карантин, про надзвичайну ситуацію та послуги, які перейшли в онлайн-режим. Спілкуємось із Тетяною Мишковською, адвокаткою. Пані Тетяно, вітаю. Доброго дня. Власне, що ж таке карантин з юридичної точки зору? Карантин – це ось ті, можливо, превентивні заходи, які на сьогодні вимушено ввести наші, керівництво нашої держави, і в умовах яких на сьогодні вимушені проживати як громадяни країни, так і працювати підприємства, державні установи. Все це задля забезпечення можливого нерозповсюдження в нашій країні цього страшного коронавірусу. Окрім того, що в Україні введений карантин, діє ще надзвичайна ситуація, дуже багато людей путають її із надзвичайним станом. Власне, в чому різниця? В чому різниця надзвичайної ситуації надзвичайного стану? Дуже все просто. Надзвичайна ситуація – це превентивні міри, превентивні заходи, а надзвичайний стан – це заходи уже по ліквідації от тих страшних наслідків, які, можливо, виникнуть у зв'язку з пандемією в всьому світі. В принципі, надзвичайну ситуацію, як таку, вже введено в усьому світі Всесвітню організацію охорони здоров'я, і це відбулося ще в кінці січня, тобто 31 січня 2020 року. Той час, коли в Україні, в принципі, про це ще ніхто навіть не задумувався. Але весь світ в той час вже її ввели, і основні умови, за яких працює в всьому світі надзвичайна ситуація, і які, в принципі, присутні в Україні, це ось ті ж такі гігієнічні предостороги: мийте руки, не торкайтеся обличчя. А також от той самий основний наслідок карантину – це сидіть вдома і не виходьте на вулиці, не давайте можливості розповсюдження карантину і розповсюдження коронавірусу в світі. Сьогодні через карантин багато підприємств змушені або закриватися, або, якщо це можливо, переходити на дистанційну роботу. Власне, юридичні послуги також в великій мірі перейшли в режим онлайн. Як це відбувається? Як сьогодні працюють юристи і адвокати в такому режимі? Працювати досить таки важко. По суті, наш юридичний бухгалтерський центр, я взяла на себе таку відповідальність і перевела в онлайн-режим, перевела в віддалений режим роботи ще 17 березня. Поясню чому. Тому що, коли я 17 березня прийшла на звичайне судове засідання до Вінницького міського суду, я побачила, що суд практично напівпустий. Судді з пересторогою ставляться до відвідувачів, і я прекрасно розумію, чому, тому що кожен хвилюється за свій стан здоров'я. Тому практично 17 березня всі суди, про це навіть повідомлено і на сайтах, і про це говорила Державна судова адміністрація, утриматись від відвідування судових засідань, утриматись від відвідування судових установ. Чому це важливо? Опять же, для того, щоб не було з цього розповсюдження. Тому на сьогодні всі судові процеси відбуваються або в письмовому провадженні, або за заявами про без присутності сторін, за наявними в справі документами. Якщо ж справа ще на тій стадії, коли такого провести неможливо, то в такому випадку, а це більше 80% справ, я зараз кажу більше про цивільні, господарські, адміністративні справи, не кажу зараз про кримінальні справи. Поясню, чому, в чому різниця, але трішечки пізніше. Так от, ось ці всі категорії справ, вони в 80% відкладаються. Відкладаються, знімаються з розгляду. Деякі справи в господарських судах навіть зупиняються в зв'язку з проведенням карантину на час, на який буде введений ось цей карантин, а згодом і введена вже надзвичайна ситуація. А тому подаються всі клопотання, подаються всі заяви до суду в електронною поштою з електронним цифровим підписом адвоката або ж сторони по справі. Є така змога на сьогодні генерувати електронні ордери, щоб не користуватися послугами навіть поштового зв'язку, оскільки будь-яка пошта. Хтось щось надрукував чи написав, взяв його своїми руками, заклеїв конверт, відніс на пошту. Хто там той конверт чіпав, також не дуже зрозуміло. Я розумію, що поштові відділення, вони намагаються всіляко убезпечити своїх клієнтів, своїх працівників, але тим не менше людський фактор є певний ризик, тому намагаємося навіть не користуватися послугами пошти. Електронні документи, електронний цифровий підпис, електронно згенерований ордер. Або ж у нас, коли вводили новий цивільно-процесуальний кодекс, новий адміністративно-процесуальний кодекс, тобто всі процесуальні кодекси, коли мінялися, це був грудень 2017 року, планувалося вести так званий електронний суд.
його досить таки довго вводять. Є ще на сьогодні певні проблеми з його діяльністю, але на сьогодні він як найбільш актуальна можливість проводити судові засідання в онлайн-режимі. Є електронний кабінет, є електронний в електронному кабінеті є певна електронна справа судова, всі процесуальні документи, всі документи і матеріали справи, які стосуються даного судового процесу. І от за такою допомогою намагаємося освоїти, як то кажуть, цифрові технології і проводити справи, аби не зупиняти. Чому? Тому що навіть під час карантину, під час надзвичайного стану, хоч і вводяться певні обмеження конституційних прав людини, проте є ті основоположні права, які навіть під час надзвичайного стану держава не має можливості зменшувати чи змінювати. До таких прав відноситься і право на справедливий суд і на захист інтересів людини і громадянина в суді. Тому суди всіляким чином і адвокати до цього пристосовуються, намагаємося проводити справи в такому режимі. Ви ще сказали про те, що кримінальні справи відрізняються від господарських та адміністративних. В чому ж різниця? В чому різниця? Тому що в кримінальних справах є такий ряд справ, які є нагальні, які неможливо ні відкласти, ні призупинити, ні провести за відсутності, скажімо так, того ж таки обвинуваченого, а присутність обвинуваченого без адвоката також неможлива. Тому в таких термінових справах судові засідання відбуваються. Це справи з приводу типу тримання під вартою, продовження якогось запобіжного заходу. В таких випадках намагаються проводити відеоконференції, хоча воно все досить таки складно. Зазвичай все-таки проводяться ці судові засідання з максимальною пересторогою, масочний режим, якісь антисептики, невелика кількість людей, як можливо великий судовий зал, для того, щоб була якась певна відстань для збереження того ж таки здоров'я. І в таких випадках, і в таких умовах проводяться ці судові засідання. Як на сьогодні працюють інші правоохоронні органи в умовах карантину, в умовах надзвичайної ситуації? Правоохоронні органи зобов'язані працювати в повному режимі. Звичайно, що ті ж самі... Мабуть, такі, навіть в посиленому. Навпаки, в посиленому режимі. Посилене забезпечення громадського порядку, посилений певний контроль за тим, як виконують вимоги карантину і надзвичайної ситуації підприємства, установ, організації. Тому правоохоронні органи працюють. Працюють в посиленому режимі. Зрозуміло, що також керівництво звертається до пересічних громадян, обмежити своє відвідування таких установ, обмежені абсолютно всі прийоми громадян, а от прийом певних заяв, якщо є можливість поштою, якщо є можливість електронною поштою, це мається на увазі контакт пересічних громадян з правоохоронцями. А самі правоохоронці працюють. Що стосується роботи органів юстиції, ДРАЦИ, ДВС, нотаріуси, як працюють вони? Теж переходять в онлайн-режим? По можливості, так. З приводу ДРАЦІ скажу, що у них є така опція, вона вже досить таки тривалий час. Тривалий майже на увазі, що на протязі більше року намагаються вести такі опції, як Е-малятко, електронний кабінет юстиції, але про них на сьогодні практично ніхто не знає. Такі послуги на сьогодні практично ніким не використовуються, проте ці установи працюють також в дуже обезпеченому режимі з приводу ДРАЦів. ДРАЦи на сьогодні в основному проводять реєстрацію смертей і реєстрацію народжень. Тобто первинні смерті і народження реєструються шлюби, тому що право на шлюб – це також те право, яке не може бути порушено навіть під час надзвичайного стану, вже не кажу про надзвичайну ситуацію, і розірвання шлюбу. Це єдині первинні реєстрації, які проводяться на сьогодні органами радців, ну, бувших ЗАГСів, як ми привикли про це говорити в народі. І то є таке обмеження, що такі реєстрації, ми маємо на увазі шлюб і розірвання шлюбу, лише по тих заявах, які подані до 13 березня 2020 року. Всі наступні заяви намагаються не прийматися, прийом громадян не проводиться, жодні повторні свідоцтва і інші запити не видаються. Лише те, що стосується якихось певних питань по реєстрації смерті, по захороненню. І державні, і приватні нотаріуси також на сьогодні
практично працюють в онлайн-режимі, навіть консультації в онлайн-режимі. З тих послуг, які вони надають, це послуги, які стосуються спадкування. Стосуються тих послуг нотаріусів, в яких неможливо порушити сроки. Є срок там 6-місячний на отримання, на подання заяви на прийняття спадщини. Якщо людина його пропустить, вона змушена згодом звертатися до суду задля продовження такого строку. А тому в таких випадках нотаріуси все-таки приймають ці заяви і виконують, як скажу, ту роботу, яка є терміновою, яка є невідкладною. А основну масу нотаріальних послуг намагаються не надавати. І це, про це є рекомендації, що Міністерства юстиції, що Нотаріальної палати. Державна виконавча служба – це ті особи, які виконують рішення судів. В них, як і в всіх інших органах, прийом громадян обмежений. Виконавчі дії здійснюються ті, які можна виконати з робочого кабінету, з робочого місця. На сьогодні, в принципі, в так званих виконавців найбільш широка можливість вчиняти ці дії, чому у них доступ до всіх реєстрів. Вони можуть, не виходячи з кабінету, накласти арешт на майно, арешт на рахунки, перевірити інформацію про того чи іншого боржника з можливих також реєстрів. Тому їхня робота, та, яка можливо виконуватись на місці, вона проводиться. З приводу прийомів громадян, я вже пояснила, практично не приймають. Заяви навіть на відкриття проваджень виконавчих приймаються або поштою. В принципі, поштою, чому в електронному режимі неможливо, тому що в у стягувачі зазвичай немає електронного цифрового підпису, а в іншому випадку неможливо ідентифікувати. Ну і потрібно пред'явити до виконавця в оригіналі виконавчий лист, тобто виконавчий документ, на підставі якого буде здійснюватися виконавчі дії. Це все здійснюється за допомогою поштового зв'язку. Ви вже сказали про те, що під час надзвичайного стану можуть обмежуватися права і свободи громадян. На сьогодні є такі підстави законні? Я скажу, що на сьогодні надзвичайна ситуація, вона не містить того переліку обмежень, які має право ввести держава. Надзвичайний стан, такі обмеження дійсно має, це передбачено законом України про регулювання надзвичайного стану. Хоча, якщо брати по суті те, що відбувається в нас в державі, то ті обмеження, які мали би бути введені при надзвичайному стані, вони вже введені. Це обмеження на свободу пересування. У нас закриті кордони, у нас свобода пересування обмежується і проїздом, тим, що громадський транспорт, міжміські перевезення, залізничні, повітряні перевезення – це все обмежено, а відтак обмежено конституційне право людини на свободу пересування. Ну, в даному випадку воно частково виправдане, оскільки зрозуміло, що ніхто не хоче на себе брати відповідальність. Уражі, якщо буде таке масове поширення, як той страшний досвід, який є у нас в Китаї, який страшний досвід є в Італії, на сьогоднішній день в Сполучених Штатах Америки. Тому і ті країни таким шляхом йшли. Ми пішли на превентивні заходи, ще на попередження цього страшного наслідку. І вже на сьогодні практично живемо в цих умовах, які можливі бути при надзвичайному стані. Крім того, обмежено право на відпочинок, обмежено право на працю, тому що основна маса підприємств, основна організація на сьогодні закрита. Люди, підприємства ходять або простою, або підприємства відправляють своїх співробітників в добровільні відпустки за власний рахунок, хоча не всі вони такі добровільні, ну і не всі вони такі примусові. Якщо мати бачить, що в неї є діти, школи і садочки зачинені, це також є обмеження, нема з ким залишити цих діток, і в зв'язку з відсутністю транспортного сполучення неможливо їх і відвести до тих же бабусь, то вони самі з задоволенням беруть ті ж такі відпустки за власний рахунок, даби займатися дітками, ну і убезпечити себе і свою сім'ю від пересування, а відтак і можливого зараження тим таким страшним коронавірусом. От такі обмеження на сьогодні є. Обмеження на працю, обмеження на пересування, обмеження на відпочинок. Ми вже в цих умовах живемо. Тому вести мову, що для України буде щось страшне з введенням страшного надзвичайного стану, ну я би так не лякалася цього поняття на сьогодні. Якщо говорити про вашу практику, з чим до вас зараз звертаються клієнти в період карантину? Від тих звичайних питань, які в них є завжди, певні арешти, певні проблеми з фінансами, з кредитами,
Ну, ми про них не будемо сьогодні говорити. Я би хотіла сказати із тих цікавих питань, до яких мене звернулися під час карантину, це порушення трудових прав. Ті ж такі звільнення, ті ж такі введення простою, не введення простою на підприємстві. Як оплачувати виплачувати оплату праці в режимі простою, тому що там також є два види оплати праці. Якщо це звичайний простой, то оплата праці має бути на рівні 2/3 заробітної плати. А у разі, якщо це простій, пов'язаний з можливою небезпекою для життя співробітників, то в повному розмірі. Розуміло, що підприємствам на сьогодні важко виплачувати в повному розмірі заробітну плату, оскільки вони не працюють. А відтак і працівники, і працедавці звертаються за консультаціями, яким чином можна убезпечити і підприємство від страшних економічних наслідків і певним чином забезпечити права співробітників. Крім того, звертаються з приводу форс-мажорів. Звичайно. Як нам, чи є така ситуація форс-мажору? Чи, можливо, ми уникнемо певних виконань договірних зобов'язань чи відповідальності за невиконання цих договірних зобов'язань в зв'язку з карантином, в зв'язку з форс-мажором? Поясню, дійсно є така можливість уникнути. На сьогодні карантин віднесено до форс-мажорної обставини. Торгово-промислові палати приймають заяви від підприємств, установ і організацій і видають такі сертифікати про кваліфікацію тієї чи іншої ситуації як форс-мажорна в рамках певного конкретного договору. І таким чином можна себе убезпечити від відповідальності за невиконання зобов'язань або ж відтермінувати ті чи інші певні зобов'язання в зв'язку з форс-мажором. В даному випадку дуже важливим є умови договору. Якщо в договорі чітко і конкретно прописаний розділ форс-мажор, то двом сторонам дуже легко вийти з цієї ситуації. Але такалася практика в Україні, що юридична практика, що господарська практика, практично ніхто на той розділ форс-мажори ніколи не дивився. Чому? Та не було в Україні цих форс-мажорів. Тому писали розділ обов'язковий, його там включали, речення хтось прочитав, хтось не прочитав. Інтернетом раніше взагалі ходили такі жарти з приводу того, що форс-мажор деякі юристи, знаючи, що їх ніхто не читає, включали як форс-мажорну обставину і апокаліпсис, і там якісь певні зоряні війни, і те інше. Смішно, весело, навіть якось так шуткувала, але на сьогодні це вже проблема. Жарт. Це не жарт, це вже проблема, і з цією проблемою потрібно якимось чином певним боротися. А тому завжди, коли я виступаю, можливо, по ефірах, коли я спілкуюся зі своїми клієнтами, я завжди всім кажу, читайте договори, не економте на договорах, не економте на юристах, чому? Тому що, можливо, раз 10 років, але воно вистрелить і вистрелить так, що потім не оберетися тих же проблем. Тому потрібно договори як грамотно складати, так і з другої сторони уважно вичитувати. Але у разі, якщо договір, в принципі, досить таки непогано виписаний, то обов'язково потрібно повідомити контрагента про настання в тої чи іншої сторони форс-мажорних обставин, звернутися до торгово-промислової палати, сплатити певний збір, такі послуги вони є платними. Для фізичних осіб-підприємців там є певні знижки, але для всіх інших підприємств воно є платним, але воно значно дешевше, ніж сплачувати ту ж таки неустойку. Форс-мажор, трудові відносини. Та, в принципі, з інших питань до мене і не зверталися, по великому рахунку. А, комунальні послуги. Чи є на сьогоднішній день якісь певні знижки, чи є якісь певні пільги з приводу, які держава ввела для громадян? То дійсно повідомляю, що пільги є. Більше пільг, звичайно, введено для бізнесу. Чому? Тому що він найбільше на сьогоднішній день і страждає. Втрачаються прибутки, є певна упущена вигода, хоча вона не в юридичному розумінні, а вона більш в простому розумінні. І саме задля уникнення цих питань державою прийнято відповідний закон, є пільги на сплаті ЄСВ, є пільги на ввізне мито. В основному ці пільги стосуються також лікарських засобів, експорту цих лікарських засобів, тендерних закупівель саме лікарських засобів чи медичного обладнання. Для громадян, я ж кажу,
те, що їм дано право обирати спосіб роботи на підприємстві, те, що в них є можливість піти в ту ж таки неоплачувану відпустку терміном більше ніж 14 днів, як це передбачено Кодексом законів про працю, на по суті все. На завершення, за порушення карантину, яка відповідальність для громадян? Тому що, ну, власне, на вулицях досить активно гуляють люди, досить активно без масок, без захисних засобів. Чим це загрожує для них? Зрозуміло, в першу чергу вони ризикують своїм здоров'ям. Що стосується відповідальності за ось таке порушення? Ну, по великому рахунку, відповідальність за порушення правил карантину, вона можлива, якщо брати чисто буквою закону, це надзвичайному, лише в надзвичайному стані. Хоча на сьогодні ввели таку відповідальність, але більше вона, звичайно, стосується господарюючих суб'єктів. Громадянам також вона введена, і вона, така відповідальність наступає при наявності певної шкоди. Причому більше шкоди не собі, а навколишньому середовищу. За той випадок, про який класично в свій час говорив Емерсон, що має право розмахувати руками, завершити там, де починається ніс мого ближнього. Тому поки ви розмахуєте руками кругом себе, як такої відповідальності немає. Введена відповідальність від 17 тисяч до 34 тисяч гривень. Ну, вона стосується можливості того ж таки продажу продуктів харчування. Тобто, якщо якась певна господарочка в селі виростила якісь певні продукти, чи видоїла таку корову, чи зарізала, як то кажуть, якогось певного кабанчика, вона його хоче продати, так от вона цього здійснити не має права. Ну, опять ж, я ж кажу, що це не стосується, це стосується пересічних громадян, але в тому випадку, де вони намагаються здійснити якусь певну підприємницьку діяльність, навіть без реєстрації себе як підприємця. А в основному така відповідальність – це тим закладам, яким на сьогодні заборонено працювати, а вони працюють. Або ж тим закладам, яким дозволено працювати, ну, з певними обмеженнями і в певному режимі. Тобто той же масочний режим, той же, ті ж рукавички, ті ж антисептики. У разі, якщо в торгуючих організаціях такого не буде, а на сьогодні офіційно працювати мають право торгуючі установи, які торгують продуктами харчування, лікарськими засобами, побутовими товарами, автозаправочні станції без права продавати на тих автозаправочних станціях продукти харчування, ту ж таки каву, до якої ми звикли. Хтось заправляє автомобіль, хтось вже біжить швиденько за кавою, на сьогодні це вже заборонено. Вірніше, обмежено. Так от, за порушення ось таких обмежень дійсно наявні штрафи. Штрафи для підприємств і підприємців досить таки немаленькі, від 34 тисяч до 170 тисяч гривень. На сьогодні протоколи вже такі складені. Судова певна практика починає формуватися. Дійсно, такі виконання цих обмежень перевіряються, перевіряються правоохоронними органами. Як воно буде на практиці, незрозуміло, але як превентивна міра, превентивний захід. Коли когось одного там спіймали, все-таки слали того протоколу і про це повідомили на загал, то інші люди, звичайно, починають задумуватися і більш краще дотриматись тих ж карантинних умов. Дякую, що пояснили нам юридичний бік усіх нововведень і змін, що відбуваються нині в нашій країні. Нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю», і говорили ми про юридичне підґрунтя і наслідки карантину та надзвичайної ситуації.